Петре, сьогодні багато тем до розмови, тому що хочеться поговорити і про те, що росіяни витворяють з українською енергетикою, і про захист неба. Але давайте все-таки із ситуації на лінії фронту розпочнемо. Як загалом, не в деталях, звісно, оцінюєте її ви, зокрема, цікавить Схід. Нічого стратегічного сенсу не змінилося і, на мій погляд, не зміниться, допоки росіяни не реалізують. Сподіваємося, їм цього не вдасться. Докладемо максимум зусиль, щоб зірвати той план, який називається «Вихід на адміністративні кордони Донеччини та Луганщини». От і все, що маємо розуміти по лінії боєздійснення. На цю хвилину дві головні точки часові ми зірвали. Це грудень минулого року, коли Путін мав розмову із своєю бидломасою. І березень цього поточного року, коли Путін саме перепризначався на посту президента Російської Федерації. До речі, ця концепція знаходить опередмечення у сигналах від турків. Дуже цікаві вони запропонували начебто мирний стратегічний план замороження цієї війни. Ви знайомились вже з тими деталями, пане Петре? Познайомився, наскільки... Ознайомився, наскільки це було можливо, наскільки ще занадто мало інформації, але, на мій погляд, перший мій такий наскид аналітичний висновок – це Путін сигналізує. Турки самі нічого сказати не можуть. І от воно якраз і лягає в цій концепції – вийти адміністративні кордони Донеччини і Луганщини. І от, будь ласка, вже цілковита зрозуміла пропозиція, як заморожувати війну. Ну, тверезо усвідомлюємо, що на цю хвилину жодні перемовини із противником не прийняті. Ну, зокрема, з того, що дійсно опубліковано вже в ЗМІ з цієї пропозиції турецької, там йдеться і про те, що в 2040 році люди на тимчасово окупованих територіях, які Росія вважає своїми, зможуть провести референдум, ну і, власне, типу, визначитись. Такого, мені здається, ще не було в жодному із пропозицій, а їх вже було 9 чи то 10 таких мирних планів за от час повномасштабної війни. Дуже логічно все. Давайте рахувати по фізичній придатності Путіна. Йому 72, додаємо 60 років, 88. Всім скептикам, що, мовляв, він вже буде недієздатний. Приведу кілька принципових прикладів. Байдену на цю хвилину 82 роки. Він ще претендує на пост ще на 4 роки. Отже, може, якщо стане президентом, вийти з гри у 86 років. Є такий диктатор у Республіці Конго Деніс Сасунгесу. Він 43-го року народження, а при владі 79-го року. Йому вже 81 рік. А Фідель Кастро Рус віддав владу, будучи далеко за 90 роком дідусам. А є унікальний випадок у Зімбабве. Роберт Мугабе віддав владу в 96 років. Все сходиться. Об'єктивно все сходиться. Тобто дійсно Путін рахує сценарій для себе у фізичному сенсі, як йому пройти оцей шлях, щоб його самі свої не знищили. І для них отакий проміжний варіант просто фантастичний. Дуже їм підходить. І немає ні найменшого сумніву, що це вони його запустили через турків. Турки грають свою гру. Турецький османізм, тобто новий імперіалізм, прокинувся. Їм також, до речі, вигідно, щоб це все заморозилося. Бо упевнений на 100% персонально Ердоган спить і бачить, що Крим їхній. Отака вона жорстока реальність. Говорять про заморозку і нібито цього хочуть, але ми розуміємо, для того, щоб, очевидно, перегрупуватися, підсилити, оновити свої сили. І британська розвідка каже, що в 2024 році росіяни планують 400 тисяч контрактників долучити до свого війська. Ну от в яку канву продовження війни це лягає? Да? Тобто, з одного боку, хочуть якоїсь заморозки, з другого боку, продовжують набирати людей. А хто скасовував війну до моменту заморозки? Це ж не означає, що заморозка станеться завтра. І є дуже простий, зрозумілий аргумент. Дивіться, як у цьому турецькому плані все дуже так... Ну, ми ще його не почитали, але то, що вже вкинули інформаційний простір. Існуюча лінія розмежування. А існуюча на котру годину? На сьогоднішній день? На післязавтрашній день? Чи на післявчорашній? От на який день? От уявляємо собі, що доходить дійсно до якоїсь розмови, то існуюча лінія розмежування може бути дуже різною. Як вони можуть посунути те, що вони хочуть, але і ми можемо посунути те, що ми хочемо. Це тільки початок розмови. І приведу дуже такий зрозумілий приклад виходу війни з Афганістану американців у 2021 році. Вони рік часу, найтрошки більше, вели перемовини з Талібаном у Кувейті в досі, але в той момент гримотіли повноцінні бойові дії на території Афганістану. Це сигнал усім тим, що такий тип перемовин неможливий. Абсолютно можливо. Якщо ще далі йти в історію, то вся 30-літня війна релігійна 1640
48-му році у нас закінчилося, будувалося саме за таким принципом. Сідали за стіл переговорів, але конкретно кожна сторона на полі бою намагалася досягнути свого. Це називається покращення умов для перемовин. Пане Петре, ми зараз намагаємось зрозуміти, що нам робити з цими атаками, які, от, зокрема, і сьогодні, і наносять такі, ну, важкі, звісно, для нас наслідки по нашій енергетичній інфраструктурі. Сьогодні вночі летіло знову і шахеди, ракети, кінжали, зокрема, летіли, і летіли знову в місця поблизу з кордоном країн НАТО, з Польщею, зокрема. Президент Зеленський знову сьогодні на саміті Тримор'я закликає дати нам ППО. Жозеп Борель каже, що маємо 100 таких систем, Україна просить 7, і ми не можемо їх знайти. Чи видніється вам вирішення цього питання? Не кажу про Петріот, можливо, якісь інші системи? Та F-16 вирішують цю проблематику дуже і дуже серйозно. F-16, коли задумовувався технічно і Петенго поставив завдання фірмі General Dynamics на його розробку, то він якраз і розпрацьовувався як зенітно ракетний літаючий комплекс для боротьби в першу чергу з крилатими ракетами. Просто машина вийшла настільки влучною, настільки якісною, що потім переросла у винищувач, а потім ще переросла і в бомбардувальник. Три опції є у неї: полювати за ракетами, винищувати подібних собі авіацію і завдавати бомбових ударів по поверхні. Навіть одна ескадрилья, 12 машин, ну, дуже серйозно би покращили захист неба. В нього в опції є 3 ракети класу повітря-повітря на 20 кілометрів AIM-9 Sidewinder. Наймасовіша, більше 200 тисяч її виготовили. І високий показник у війнах, відколи вона воює, ця ракета, більше 270 об'єктів нею збито. Середнього радіусу дії до 70 кілометрів AIM-7 Sparrow. І найбільш далекобійна AIM-120 AMRAAM на 180 кілометрів. До 6 ракет такого класу може брати F-16 на борт, в залежності від завантаженості пального і де він оперує. Бойовий радіус складає від 500, а з двома ракетами навіть до 1700 кілометрів. І умовно одна машина, 6 ракет, це гарантовано 6 збитих крилатих ракет. Підкреслюю, гарантовано. А якщо умовно у повітрі 10 таких машин і мають по 6 ракет, то вже 60 ракет збитих як таких. От 42 полетіло сьогодні у наш бік, то умовно ескадрилля, одна ескадрилля F-16 могла би упоратися із цим завданням. Але пора їх нарешті надати. Є грецька ініціатива, там йдеться про 32 винищувачі F-16, але авіаційні експерти пояснюють мені, що це дещо інша модифікація, що вони там, ну, не такі новіші, як, до прикладу, пропонують Нідерланди чи то Данія за тією ініціативою, але все одно вони можуть літати і виконувати певні функції. Чи не залишиться те словами? Все залежить від американців. Вони всі готові все передавати, але потрібен дозвіл. Ну, все ж таки, розробники, виробники, продавець продукції, так все побудовано після часів Другої світової війни, що той, хто виробляє і продав чи надав, він має дати дозвіл для повторного реекспорту. От і все. А в частині, що дещо застарілі конструкції, ну, якщо старенький МіГ-29, які далеко, ніби це як аналог F-16 у радянському виробництві, але вони ще були більш-менш конкурентно придатні між собою у 80-х роках, то все, що випущено після 90-х, а плюс модернізаційна платформа F-16 дуже і дуже відкрита, це все дуже швидко нарощується, то звичайно, що це би покращило в частині захисту неба. Але треба, знову ж таки, політичного вольового рішення американців. Слово за ними. Як вам сьогоднішнє рішення Європарламенту? Вони відмовилися схвалити фактично бюджет Ради ЄС, допоки Україні не дадуть системи Петріот. Рішення вже це назвали історичним, і це, ну, правда, такий прецедент. Ну, чи зможе це розвинутися швидше? Да? Тому що ми ж бачимо, що відбувається. Росіяни атакують масово, і є проблема. Харків, ну, взагалі, історія важка. Президент каже, нам треба 25 таких систем. Оце рішення, воно якось може вплинути на пришвидшення цих процесів? Та уплине точно, якщо вже такі серйозні люди це задекларували і сказали, і проголосували, то все ж таки право там працює, норма закону є норма закону, то точно буде коефіцієнт корисності. Питання коли? От. Це мінімум кілька тижнів, якщо нам дуже сильно щастить. А якщо бути
твердими реалістами, то якщо із цієї декларації всім система, це по великому рахунку одна батарея. Тут дуже важливо ще правильно понятійні категорійні моменти з'ясовувати. Система – це одна пускова установка, одна машина, одна. А батарея – це 4-6 машин і дивізіон від 6 до 12. Нам треба правильно казати батарейна концепція, тобто отримання однієї батареї, двох батарей, трьох батарей, 10 батарей. 10 батарей – це відповідно від 4 до 6 пускових установок. А туди ж обов'язково йде локатор, а туди ж йде обов'язково машина бойового управління, а ще ціла система живлення цього всього через електричні генератори, а ще заряджаюча машина. Тобто тут некоректно казати, що нам дали 100 пускових установок і ми щасливі. Ні, батарея – це комплексне явище. Пускові установки – це тільки десь 50% від того всього обладнання, котре забезпечує повноцінний зенітно-ракетний бій. Пане Петре, скажіть, а от у питанні надання Україні, зокрема, систем Петріот, Європа також оглядається на Америку? Чи тут вони самі можуть приймати ці рішення? Можуть самі ухвалювати рішення, тому що тут уже, якщо умовно деякі системи куплені, їх можна перекупити. І найголовніше, їх можна перекупити у самих американців. В американців, до речі, є до 600 пускових установок. А взагалі їх випустили більше 1000. Тобто ця зброя у планетарних масштабах є. Питання лише знайти формули і відповідне фінансування, щоб їх швидко закупити в тих країнах, які вони мають, скажімо, в Саудівській Аравії чи в Йорданії також є. Модернізувати ракети до необхідних рівнів для боротьби з такими високошвидкісними цілями, як Х-47М2 «Кинджал», і якнайшвидше доправити до України. А в частині навчання персоналу, то тут нема ніяких проблем. Програма штатна американська 10 місяців. Українці на старті отримання МІМ-104 «Патріот» освоїли програму за 10 тижнів. Наш інтелектуальний потенціал дозволяє це робити швидко і якісно. Було б на чому. Коли говорити про самі плани росіян, що стосуються атаки української енергосистеми, Wall Street Journal цікавою думкою сьогодні поділилися про те, що таким чином росіяни можуть готувати собі підґрунтя до нової наступальної операції. І є ще й інша думка про те, що, можливо, вони сподіваються, що це відбувається ось зараз навесні, і, власне, світову спільноту зараз не так будуть турбувати українські соціальні фактично проблеми, що у нас немає світла, ніж би це було зимою, коли були проблеми ще й з теплом до всього, не тільки зі світлом. Ви схильні думати як? Яка ціль глобальна? Я не поділяю цієї точки зору, це більше схоже на вкид самих росіян. Росіяни навчилися вкидати інформацію на різноманітних майданчиках з дуже великим іменем Reuters, там, Washington Post, New York і так далі, щоб ми не вдавалися в деталізацію. Нагнітають і будуть нагнітати, щоб сіяти страх. І паніку, нічого немає енергетика до їхнього потенційного наступу. На мій погляд, тут є інший зріз, про який треба сказати. Чому почали бити саме електростанції, бо перед тим били мережі? Вони усвідомили, що не можуть Україну повернути назад. Бо коли є логіка і думка, що от якийсь об'єкт у воєнному стратегічному сенсі можна взяти, то навпаки зберігаються, намагаються якнайміцніше зберегти інфраструктуру, котра потім буде корисною. Зрештою, це і є причина цієї війни – повернути цілісно назад всю Україну. Усвідомили, що не можуть, що треба зробити – нищити. І найсильнішим аргументом є удари по газових хабах України, особливо в частині підземних газових сховищ. У перспективі Україна може бути дуже великим гравцем на цьому ринку. Від російського газу Європа майже відмовилася. Наростається видобування норвезького газу, рухаються танкери зі скрапленим газом з Америки. І ми можемо бути просто велетенським економічним гравцем на цьому ринку, щоб наші підземні сховища, вони найбільші у Європі, і мережа густина також найбільша в Європі, інфраструктура також найкраща. От і намагаються нам наперед вибити все те, що може нам приносити гроші. Отакий мій погляд. Можливо, я і не правий, але це мій погляд. Сьогодні зустрічала навіть інформацію, що вже через намагання росіян вражати наші газові сховища в Європі газ скакнув. В ціні. Нема нічого дивного, війна комплексна. Знову ж таки, глобальна помилка, що ми дивимося на війну виключно як акт насильства в прямому сенсі боротьби солдата із солдатом. Війна – це феноменальне комплексне явище взагалі в
в стосунках між людьми. Це спосіб досягання домінації в комплексному розумінні цього слова. Над територією, в економіці і найголовніше – в ідентичності, в ідеології, те, що ми називаємо політикою. Росіяни, як завжди, видали сьогодні свою геніальну версію, чому вони атакують українську енергосистему, кажуть, відповідь за удари по НПЗ. Як вам реакція, до прикладу, Ллойда Остіна, міністра оборони США, пане Петре, який каже, що ну досить, не варто бити по російських НПЗ? Все дуже логічно, глибоко вивчу цю тему, розбираємо її. Думаю, що росіяни шантажують американців так з упевненістю на 90, а то і 95% пошкодженням Каспійського трубопроводу. Це дуже серйозна річ. 1500 кілометрів. Там прокачується до 30 мільйонів тонн нафти на рік. І найголовніше, вона качається із Західного Сибіру, а качають її дві велетенські компанії Chevron і ExxonMobil американські. За минулий рік вони отримали прибуток конкретно від цієї труби у межах 600 мільярдів доларів, навіть трохи більше. Десь навіть, можливо, і до трильйона могло би дотягнути за певних обставин. Це просто гігантські гроші, гігантські. Це величезні об'єми нафти, дуже величезні. І якщо це дійсно росіяни змогли би зробити, а вони південний, даруйте, Північний потік-2 підірвали, не задумовуючися, то і тут можуть щось зробити. А ріст ціни на нафту потягне росту ціни на бензин. А це неприйнятно для адміністрації Байдена. Але як казав ізраїльський генерал Моше Даян, часів шестиденної війни 1967 року, американці нам дають зброю, дають гроші і поради. Ми беремо зброю і гроші, а з порадами ми собі дамо самі раду. Якщо ми намацали цю больову точку, яка рефлексує і Росія, і США, то значить все добре, все правильно, це треба продовжувати. На сам кінець, пане Петре, не можу вас не запитати. Сьогодні Верховна Рада ухвалила закон вже про мобілізацію. Дискусій дуже багато зараз. Які ваші його оцінки? Та, ну, коли не в деталях, в цілому? В цілому закон правильний. Варіантів у нас немає. Воювати будемо ми. Крім нас воювати ніхто не буде. У нас вибору немає. Війна екзистенційна або ми їх, або вони нас. Війна зжирає людське життя. І цей закон навіть перезрів. У частині жорсткості, слабкості, мій персональний погляд, він ще навіть заслабкий. Приведу дуже зрозумілий приклад. Коли американці вже разом з Радянським Союзом вже зруйнували континентальну нацистську Німеччину, там війна припинилася у травні 45-го року. Ніякої мови про демобілізацію не було доти, допоки не закінчилася кінцева війна у розбірках із японцями. І тільки тоді були прийняті всі демобілізаційні закони. А жорстокість мобілізаційного закону у США, ну, неймовірно високого рівня була. Дуже раджу всім правильний американський фільм «Зміркувань совісті». Там дуже яскраво показано, що таке мобілізація по-американськи під час Другої світової війни. Ну то добре, він вирішить ключові проблеми зараз, що стосується, зокрема, наповнення українського війська? Він покращить цей процес, але війна – це каталог помилок, це не мої слова, це Уінстон Черчилль. Чи будуть помилки і чи є вони там 100%, але щоб зрозуміти, має пройти якийсь час, і ми мали стати на цей шлях. Ми його стали, на нього стали, ми починаємо ним іти. Ще одна деталь у частині так званої демобілізації, бо дуже зараз політики на цьому спекулюють. 36 місяців і негайна демобілізація в здоровому глузді, цього ніхто не може робити в активній фазі війни. Чи треба цю тему експертувати і шукати механізм заміщення особового складу обов'язково? Я загалом найбільше як громадянин, ніж воєнний аналітик, підтримую, що така норма має бути. Але тільки тоді, коли буде зрозуміло, наскільки ми змогли набрати ту кількість особового складу, котра може замістити, яка зараз перебуває безпосередньо там. То одне без іншого неможливе. Неможливо. Це все або маніпуляції політичні, дуже гірко, що не відбувається. А що ще гірше, що це свідома робота на ворога. Бо це дійсно болюча суспільна тема. Ну, 3 роки на війні – це багато. Але я знову приведу дуже конкретний і зрозумілий приклад. А хто демобілізовував армію УПА? Та билися до останнього патрону, будучи переченими на поразку. Порозуміли, що якщо не покажуть чин доконаності боротьби за націю, то не буде прикладів для нащадків, і нація згине. Знову ж приведу приклад і слова Уінстона Черчилля. Нація, котра програє бій, відновлюється, а нація, котра відмовляється від битви, зникає. Ми не маємо права на зникнення, ми маємо право на життя.